Всім привіт, мене звати Яна, і я вас вітаю на своєму книжковому каналі, і ми продовжуємо наш жовтневий марафон. І ось тут зараз ви бачите такі стопочки книг, і це все не просто так, тому що я вирішила сьогодні вам показати свою колекцію містичних книжок, які є мною прочитані. Тут насправді не аж так багато книжок, тому що ви знаєте, що я досить часто позбуваюся того, що вважаю не настільки важливим, щоб бути в моїй бібліотеці. Але щось трішки тут назбиралося, тому я зараз розсуну свічки, щоб не було ефектне відео з підпалами, і трошки вам порозповідаю. Отож, почнемо ми з Стівена Кінга, і ця книжка «Воно». Бачите, такий об'єм. Читала, напевно, вже роки три тому. І справді ця історія мені сподобалася, вона захопила мене. Єдине, там був один такий кінцевий епізод, не знаю, з поєднанням друзів, який я вважаю абсолютно зайвим, але все рівно ця історія, вона цікава, класна, і якщо коротко, вона розповідає про воно, такого містичного демона, який живе в містечку і викрадає дітей. І ось компанії друзів доведеться з цим всім розбиратися, як в своєму дитячому віці, так вже і в дорослому. Тому книга така і велика, бо вона ось поділена на дві частини – дитинство і вже зрілість. Книга Стівена Кінга «Піднесення». Це відносно нова його робота, вона ось така зовсім невеличка, я читала, мені здається, минулого року. І мені дуже сподобалося, розповідає про чоловіка, який різко почав втрачати вагу, проте не почав змінюватися зовні. І тут багато всього замішано, і про дружбу, і про самотність, і про взагалі важливі вчинки в нашому житті. Незважаючи на об'єм, книжка класна. До речі, ось ця книга, вона якось трішки мені відрізняється по обкладинці, ніж решта його книг, по самій текстурі. Вона така, ну я не знаю, навіть не текстильна, але якась інакша. І читала я вже дуже давно, пам'ятаю, також мені ця історія сподобалася. Тут будуть відбуватися містичні події в парку атракціонів. І якщо не помиляюся, апогей цієї всієї історії буде приходити саме на осінь, тому що от закриється ж парк атракціонів, відповідно закінчений сезон. І тому сам час починати читати ось цю книгу. До речі, якщо так, знаєте, ставити рейтинг якихось містичних місць, то закинутий або закритий парк атракціонів – одне з тих місць, які справді моторошно, мені здається, відвідувати якоїсь там, не знаю, хеллоуінської ночі. Кілька років тому я була на екскурсії в Чорнобиль. І одне з місць, так мовити, зупинки цієї екскурсії – це, звісно ж, місто Прип'ять. Там, коли ми перебували саме в парку розваг, ну, у мене, так знаєте, мурахи по тілу бігли. Хоча, загалом, по Прип'яті вся прогулянка така, знаєте, з особливою атмосферою, ну, це і зрозуміло. «Мізері» – одна з найулюбленіших книг Стівена Кінга і, насправді, найстрашніша, хоча тут містики взагалі немає, тому що вона розповідає про людську жорстокість і людський психоз. Історія в тому, що письменник потрапляє в автомобільну аварію і його знаходить його фанатка, яка його, відповідно, рятує, заносить до себе додому. Але з перших сторінок, вже коли він отямиться, ми розуміємо, що з нею щось не в порядку і щось дуже сильно не в порядку. «Ловець снів». Книга, яку я хочу позбутися і щось якось про це забуваю. Знаєте, я мала ідею зняти добірку гидких книг, і ось ця книга б, напевно, посіла таке очільне перше місце. Мені страшенно вона не сподобалась. Я її придбала свій час через обкладинку, тому що вона така красива, замова. З цим «Ловцем снів». Але вміст, ну я не знаю, як сама ідея, так і реалізація. Я особливо не хочу вам розповідати про цю книгу, тому що насправді мені не сподобалася. Але вона дуже підходить на цей період. От послухайте навіть анотацію. Одного холодного листопадового дня безлюдні весь рік ліси наповнювалися сотнями людей, що з'їхались на відкриття мисливського сезону, починає відбуватися щось незвичне. Те, на що всі давно чекали і чого давно боялися. У паніці тікають звірі, а невідомий позаземний грибок оселяється на людях, прирікає їх на страшну загибель. Але те, як цей, так би мовити, грибок потім з'являвся з цих людей, ну для мене було, я не знаю, ну і окрім того, мені було ще
нудно читати, тому що книга не є такою захопливою. Але я загалом, коли читала біографію Стівена Кінга, і якщо не помиляюся, саме ось цей роман він написав після того, як попав в страшну автокатастрофу. Тому, можливо, він там спричинений певними його там, не знаю, переосмисленнями життя або якимись сильними знеболювальними. Ну, не знаю, я не рекомендую. Але якщо ви читали і вам сподобалось, будь ласка, напишіть мені про це. Кері – дебютний роман Стівена Кінга, який розповідає про дівчину, яка має надприродні здатності і має таке дуже нещасливе життя. В неї трохи неадекватна мама, тому що вона нерелігійна фанаточка і загалом погано ставиться до доньки, а також її булять в школі. І до чого все це може призвести, ми читаємо в цій книжці. Класна історія, тому що провокує багато роздумів, висновків. Мені здається, є обов'язковою до прочитання батькам підлітків. «Кладовище домашніх тварин» – це, до речі, одна з моїх улюблених також книг у Стівена Кінга. Розповідає, власне, про кладовище домашніх тварин, яке може оживляти, якщо на ньому поховати. Ось така містична історія. Що тут взагалі буде відбуватися і чи хороша ідея загалом повертати мертвих з того світу, звісно, ми дізнаємося в цій історії. Ось. На цьому в мене все з книг Стівена Кінга, які в мене є на полицях. Читала я насправді більше, і я планую записати окреме відео про книги, які я читала Стівена Кінга, щоб з вами про це поговорити. Але ось в колекції в мене є ось ці, плюс одна ще не прочитана, тому я вам не показую. Так, переходимо далі сюди, що в мене є в цьому стосику. Це дві книжки від видавництва «Знання», і це «Франкенштейн» Мері Шеллі, класика, просто яку потрібно всім читати, перечитувати, атмосферна, яка розповідає, знову ж таки, про створеного монстра професором Франкенштейном, але під час читання ти все ж таки задумуєшся, чи справді він монстр, чи люди навколо, чи його творець, ну така також дуже багатогранна історія. «Вбивство на вулиці Морд» Едгар Аллен По, тут, власне, збірка його творів. Тут є «Маска багряної смерті», «Колодязь і маятник», «Золотий жук», «Вбивство на вулиці Морг», «Викрадений лист», «Окуляри». Мені здається, якщо ви хочете зробити якісь собі містичні читання, то просто зобов'язані включити Едгара Аллена По, тому що його твори справді... Ой, в мене щось випало. Дивіться. Я, до речі, люблю вкладати якісь гербарі, там десь я читаю, наприклад, особливо класно, якщо в подорожах книги, і ось класти такі квіточки, щоб вони тут, так би мовити, отримували свою вічність. Ось, тому так, я люблю Едгара Аллена По, але, до речі, якщо б мені зараз сказали щось там переказати, я не дуже якось тримаю в голові його твори, тому я можу спокійно їх постійно перечитувати, ну і це клас. «Історія з відьмами» – це таке справжнє вже дослідження «Суди про чари в українських воєводствах Речі Посполитої». Тому що тут, я давайте вам зачитаю, напевно, як називаються розділи книги, як відбувалися суди про чари, це перший розділ. Другий розділ – уявлення церковних еліт про диявола, демонів і відьом. Третій розділ – про той бік обвинувачень або анатомія судів про чари. Четвертий розділ – дітовбивство і відьомство у Щуровичах. Це така ціла нашумівша справа, яка, власне, ось тут буде розбиратися, і чи таки була справді засуджена відьма. Тобто, знаєте, це таке справді ґрунтовне історичне дослідження на тему українського відьомства. Тут присутні різноманітні зображення, до речі. І це просто вау, тому що ми звикли говорити більше про американських відьом, англійських відьом, а якось про наших не особливо. А от саме з цієї книги ми можемо почерпнути дуже всього багато. І це справді так цікаво і пізнавально. Тому, якщо вам вдасться десь знайти цю книгу, я вам щиро рекомендую. Це 2008 рік, «Критика» видавництво. Я її вхопила десь на барахолці, я тоді нічого взагалі не знала про цю книгу, просто, ну, так як я люблю такого плану літературу, мені стало цікаво, і я придбала і не пожаліла. Так. Наступна книга – це Вікторія Гранецька, і її реаліті-шоу, і меджік-шоу. Класна підбірка короткої прози. Я загалом не дуже люблю різні оповідання, але це не той випадок. Тут класно, що тут реаліті-шоу розповідає нам про якісь такі, ну, не містичні, але моторошні історії, але вони є, так би мовити, в реальності. Тобто там відсутня різна містика. А вже меджік-шоу – це історії з містичним таким ухолом.
І найцікавіше те, що по центру вони сходяться в одне оповідання, яке їх об'єднує. Одним словом, класно, цікаво, дуже вам рекомендую. По той бік пам'яті, як і попередня книга, до речі, і ця, це видавництво Дому Химер. Загалом з цього видавництва можна придбати будь-яку книгу, і вона підійде вам по тематиці. Автор Ксенія Циганчук, і також дуже мені сподобалась ця історія. Це про компанію, яка потрапила в біду в темному лісі, і потрапляє в таке містичне село, і що там буде далі відбуватися, ми, звісно ж, тут знаємо. Найулюбленіша моя тема українського містичного села. Дуже люблю. Читала давненько, тому давайте я вам почитаю анотацію. Кажуть, чарівні казки – то не просто вигадки народів світу, а відгомін реальних подій, які відбувалися у дохристиянські часи. Зокрема, і моторошних обрядів, ініціацій, що їх проходила тодішня молодость у хатинах, домовинах посеред дрімучого лісу. Наші дні дві дівчини та троє хлопців вирушають на відпочинок за місто. Проте їхні плани летять шкарабет. Щойно друзі опиняються на роздоріжжі біля поламаної автівки. У пошуках допомоги прибиваються до старого занедбаного хутора. І давня казка оживає, змушуючи кожного згадати свій найпотаємніший страх. Ну, коротше, це справді дуже-дуже класна книга, тому я вам щиро рекомендую. А ось тут я вам... Десь вона мені, до речі, тут подарилася. Бачите, я її так заклеїла паперовим скотчем. Це до теми того, що отак не треба клеїти книги. Їх треба реставрувати. І я, напевно, її відклею і підремонтую нормально. Так, відкладаємо на ремонт. 13-та казка Діани Сеттерфілд. Хочу прочитати цю історію, читала давно, дуже вона мені тоді сподобалась, страшенно мене захопила, але я знаю, що тут, так би мовити, покладена основа буремного перевалу. А я вам розповідала, що я лише цього року читала цей твір, і він мене страшенно захопив, дуже мені сподобався, тому от хочу познайомитися з цією історією наново. А тут все, як має бути, готичний роман, містичний маєток, ну, класно. Я, до речі, ще не зрозуміла, що я сюди не поклала Джейн Ейр, але вона чудово також підходила б до цієї добірки. Наступна книга – це Ребекка Дафна Дюмар'є. Ну і, власне, це також готичний роман, де буде присутній, знову ж таки, моторошний маєток. І тут нашій головній героїні доведеться змагатися з таким приводом, але й не приводом, померлої дружини її чоловіка, здогадуватися, що насправді з нею сталося. Класна історія. Ну, мені здається, загалом, що будь-які готичні романи, вони просто чудово підійдуть на жовтневі дні. І знову ж таки, я от щойно забула, що в мене є книжка «Жінка в білому» Уілкі Колінза, також готичний роман, який також сюди підійде. Та, насправді, так, коли робиш якісь такі добірки, то важко точно згадати, що в тебе там є, і не збирати. Ну, але що маємо, то маємо. Наступна книга Тані Малярчук також частенько в мене з'являлася на каналі, тому що я не можу перестати хвалити цю таку антиутопію, постапокаліпсис, написану для дітей, ну але для дітей такого старшого шкільного віку, тому що вона і дорослим чудово піде. І тут ми попадаємо в альтернативний світ, де людство вже загинуло і лишилися лише кажани. І ми будемо ось знайомитися з цими кажанами. Розуміти, як вони там живуть, здогадуватися, чому зникло людство. Книга дуже атмосферна, вона наповнена безліч ось таких ілюстрацій. Ну, саме задоволення читати в такі вже прохолодні, жовтневі вечірні дні. Пунч-вунч. Цю книжку я відношу завжди до містичних добірок, але й обов'язково відношу до зимових, тому що тут будуть відбуватися дні в переддень Нового року, проте тут знову ж таки будуть чари, відьми. І двом друзям, коту і ворону, доведеться з тим всім боротися. Тому насправді так важко сказати, коли її краще читати. На мою думку, і в жовтні, і в грудні. Тобто ви можете один рік перечитувати в жовтні, один рік в грудні. Просто класика жовтня, це, звісно, «Ніч у самотньому жовтні» Роджера Желязне. Тут історія починається з 1 жовтня. Я, до речі, все маю ідею її перечитати. Можливо, цього жовтня так і зроблю, щоб читати один розділ в день. Тобто 1 жовтня, 2 жовтня, і так дійти до 31-го. Тут в нас буде містична гра, яка, власне, буде набувати свого апогею 31 жовтня на Хеллоуінську ніч.
Так, знімаємо гарбузики і дивимося, що в нас тут далі. Ось тут у нас, звісно ж, серія Lockwood & Co. Подивіться, як гарно Абаба Галамага її видає. Ось просто цей зріз, який складається в малюнок, це моя любов. Пам'ятаєте, не ілюстровані видання Гаррі Поттер ось так само видавалися і видаються, ну це прекрасно. І знову ж таки, немає нічого містичнішого за цю історію, тому що ми опиняємося в Лондоні, де є нашестя привидів. Якось так трапилося, що привиди прийшли в наш світ і доведеться людям з цим боротися. Найкраще цих привидів бачать, відчувають діти, тому з'являються певні агенції. І ось Lockwood & Co. – це одна з цих агенцій. І разом з її, так би мовити, героями, працівниками і очільником Lockwood'ом ми будемо ось воювати з різною містикою, яка поселилася на нашій землі. Відьма також неодноразово вже згадувала про цю книгу, про середньовічну відьму, яка ходить зашитим очима і ротом по містечку. І ось ми будемо тут також знайомитися з цим містом, з цими людьми, які є заручниками цієї відьми. І будемо взнавати поступово історію цієї відьми і цього міста, і задумуватися загалом про людство, про якісь такі вищі питання. Ну, класна історія, містична, дуже вам рекомендую, якщо ще не читали. Пожежник Джо Гіл. Книга, яка розповідає про те, як з'явилася епідемія нова, і під час цієї епідемії люди згорають. Що буде відбуватися, як люди відповідно будуть лікуватися, що робити з тими, хто вже заразився, ми дізнаємося в цій книзі. Що цікаво, тут головна героїня буде вагітною, і впродовж цієї книги вона буде переживати ці всі негаразди, будучи при надії. Тіло Вікторії Гранецької – це антиутопія. І цю історію я хочу сюди тому, що тут буде присутня містика. Хоча на початку читання цієї історії нам не буде так здаватися, але чим далі ми просунемось по тексту, ми вже будемо її відчувати. Ще одна моя улюбленця – це Іларіон Павлюк, і його «Я бачу вас цікавить пітьма» з цим чорним прекрасним зрізом і такими форзацами. Вау! Тут ми будемо опинятися в містечку такому містичному, де головний герой буде пробувати знайти загублену дівчинку і розуміти, що з цим містом щось не так, дуже сильно не так. Чудова книга, в мене, до речі, на каналі є окремий огляд на неї, якщо я не забуду, я залишу посилання на нього, тому що мені вона надзвичайно сподобалась. Я дуже рідко роблю окремі огляди на книги, але ось, так би мовити, я відчула чисте натхнення після прочитання цієї історії. І остання книга – це «Гони хмарник». Включила її сюди, тому що, звісно ж, тут буде присутня містика, наша українська містика, містика Карпат, ну, власне, «Гони хмарник», тому так. Класна така тепла підліткова історія від Дари Корні, тому також щиро вам рекомендую. Отож, мені здається, я так досить розповіла про багато книжок з моєї бібліотеки. Звісно ж, буду чекати ваших коментарів, які з цих книжок ви читали, якими б ви мені радили доповнити цю бібліотеку. І на цьому я вже буду завершувати. З вами зустрінемося вже завтра у наступному відео. Всім па-па!